Pachuk attends the event in Jakarta. And Metro Globe Network had an opportunity to interview her, and here is the third and the last part of Krishna Sam's interview with her. Very tough situation, wide impact, lives lost, global impact as well. Just lastly, besides visiting Indonesia, are you planning to visit other countries on official trips? If so, what are the goals and the expectations? Цей візит до Індонезії, окрім запрошення парламенту Індонезії, ми мали також запрошення більш міжпарламентського союзу. Ви знаєте, що це така організація, до якої входить фактично всі парламенти світові. Понад 170 делегацій, які зараз поїдуть також до Африки, де буде відбуватися теж з'їзд міжпарламентського союзу. Це для нас теж цікава площадка, тому що ми зараз розуміємо, що, знаєте, не тільки можна сконцентруватися довкола Європи чи стратегічних наших партнерів Сполучених Штатів і Великобританії. Ми розуміємо, що є дуже багато країн, з якими нам треба просто необхідно вести діалог. Нам треба більше розповідати про себе. Це звичайно, азійські країни, Південна Азія і це африканські країни. Україна дуже відповідально ставиться до своєї місії, яку вона має зараз в світі. Перш за все, вона пов'язана з недопущенням глобальних змін, в тому числі навіть змін сталого розвитку, в тому числі голоду, який можливий завдяки тому, що Російська Федерація заблокувала фактично в наших портах найбільші відгрузки зерна і решта товарів. Ми могли завдяки якраз Організації Об'єднаних Націй і Туреччини розблокувати цей момент. Ми уклали спеціально угоду зернову, і тепер є можливість, ми вже відібрали понад 5 мільйонів тонн зерна і решта товарів, які зараз дійшли до багатьох країн, в тому числі африканських і азійських країн. До речі, Індонезія є одне з найбільших експортерів нашого зерна. Ми імпортерів найбільшого зерна саме для Індонезії. Мало того, ми передали навіть африканським країнам безкоштовне зерно. Це Ефіопія, Сомалі, де ми передали понад 5 тисяч тонн безкоштовно для них зараз зерна і муки. У нас багато планів, ви знаєте, головне зараз степ-бай-степ зробити свою програму для того, щоб якомога більше людей в світі знали справедливість, знали про війну і знали, що вона скоро закінчиться нашою перемогою. Discussions with other parliaments. For example, you were speaking about the International Tribune. Was the G20 Parliamentary Speaker Summit productive in sort of maybe accelerating any outcomes and so forth? Перш за все, треба сказати, що Індонезія дуже добре справилася з проведенням цього саміту. Тому що дійсно були надані всі можливості для дискусій, які можуть провести між собою всі представники парламентів різних країн. І це дуже-дуже для нас імпонує, тому що ми бачили, що ця інформація є відкритою, прозорою, і кожен з них може ознайомитися. Знаєте, один саміт не може змінити абсолютно всю ситуацію, але ми говоримо про те, що це є можливість для подальшої співпраці з кожною країною, з ким ми говорили. Це дуже-дуже для нас важливо. Ну, наприклад, ми ніколи не бачилися зі спікерами Південної Кореї. Це для нас дуже-дуже далеко. Або з Австралією. Ми побачили, я познайомилася з прекрасними спікерами двома з Австралії. Коли ми кажемо, що це настільки далеко, що ми туди не доберемося і вчасно не можемо завжди добратися, ці візити мусять готуватися завчасно і так далі. Зараз ми намітили з ними якраз міжпарламентський діалог, як ми можемо працювати на рівні комітетів, на рівні, саме головне, групи дружби. І ми знайшли дуже багато питань, які пов'язані, наприклад, з відбудовою України. Тому що не дивлячись на те, що у нас зараз йде війна, і найбільше страждають наші східні, південні області. Тим не менше, ми розуміємо, і люди наші змушені від війни тікати всередину країни або виїжджати за країну. Ми зараз бачимо, що в нас реально там гуманітарна катастрофа, оскільки 13 мільйонів людей взагалі в нас покинули Україну тимчасово, серед них це 80%.
наших територій. Це понад 200 тисяч кілометрів, які нам треба розмінувати. Тому для нас важливо, наприклад, з кожним парламентом заключити так звані пропозиційні угоди, де вони можуть просто розказати своїм урядом, а парламент це ж представницький орган, який формує потім уряд. Брати окремі території, де вони можуть просто відновити школи, лікарні і таким чином допомогти гуманітарно нам.